Педагоги дитячих садків Южного спробували себе в ролі своїх вихованців. На базі садочку Лиличеня пройшло традиційне методичне об'єднання працівників дошкільних навчальних закладів міста. Вихователі сіли за дитячі столи та взяли участь у ігрових методиках. Тема робочої зустрічі – інтерактивні методи в роботі дошкільних закладів. Атмосфера заходу була не лише робочою, а й святковою. Саме на 27 вересня припадає День вихователя. Про новинки у дошкільній освіті дізнавалась Альона Ковальова. У Всеукраїнський день вихователя до 4 груп дитячого садка Лиличеня приєднала ще одна найдоросліша група вихователі. Так, цього разу проходило міське методоб'єднання працівників дошкільних навчальних закладів. Організатори запропонували педагогам сісти за дитячі столи та знову відчути себе в ролі вихованців дитсадка. Тема заходу – інтерактивні методи в роботі дошкільних закладів. Інтерактивні методи роботи дошкільних закладів – це дуже цікаво, це нестандартно. Ми повинні не тільки діти граються, але вони в грі повинні знайомитися, як потім свої знання вміти в житті пристосувати. Але наше міроприємство ще присвячене і нашому рідному місту. Ви бачите виставку «Живу, люблю і дихаю тобою, моє найкраще місто на землі». Це, напевне, вже останнє в системі освіти міста Южного дійство, яке присвячене 40-річчю. Але це наше рідне місто, і діти теж повинні знати. Вихователі знайомили дітей із рослинами, з тваринами, з комахами, море, професії, видатні люди. Скрізь були екскурсії, тому все літо працювали, попередня робота була глобальна. Цього року педагогічне методоб'єднання дошкільників випало на 27 вересня. Символічно, що в цей день Україна відзначає День вихователя. Сьогодні ви дійсно на робочому методичному об'єднанні. Але ми зайшли із головним спеціалістом Мар'яною Володимирівною до вас для того, щоб, перш за все, привітати вас всіх. Сьогодні День вихователя, а завтра День дошкілля. І тому ми від Управління освіти, культури, спорту і молодіжної політики щиро-щиро вітаємо вас, ваші колективи з цим прекрасним святом. Держава теж турбується про нас. Про нас турбується і наше місто. Я ще раз нагадую, що з 1 вересня ви всі вихователі отримаєте додатково 40% до заробітної плати. Це подарунок міста вам. Дякую. Я ще раз зичу вам відкритості душі, сердечної теплоти до діточок, з якими ви працюєте. Я хочу, щоб завдяки вам наше молоде і малесеньке-малесеньке покоління виросло гідною зміною України, гідною зміною вам. І тому за вашу працю, міський уклін, подяка, шана від всіх, від управлінців, я думаю, і від батьків, і просто від себе особисто. Захід проходив за незвичайною методикою «6 капелюхів». Він передбачає розділення процесу мислення на 6 рівнів, кожен з яких представлений метафоричним капелюхом певного кольору. Кожен капелюх – це має своє значення. І ці капелюхи, якщо людина працює під певним кольором капелюха, вона відповідає на ті питання і займається тими питаннями, які вимагає від нього цей капелюх. Якщо білий капелюх – це інформація, то працюючи під цим капелюхом, люди, діти, батьки будуть діставати нову інформацію, бачити цю нову інформацію. Під чорним капелюхом – це негативні сторони, бачення проблем. Жовтий капелюх – це позитив. Що вам сподобалося в цій роботі? Червоний капелюх – це емоції. Емоції, які викликають у вас та чи інша подія. Зелений капелюх – це креатив, це творчі ідеї. Ви бачите, які творчі ідеї у наших батьків. І синій капелюх – це підбиття з підсумків, що ми, чого ми добилися в результаті цієї роботи, що ми хотіли побачити і чи вдалося це у нас. Учасникам заходу представили макети омріяного садочка в рамках проєкту «Центр дитячої творчості». Батьки кожної з груп Лиличеня створили свій варіант. А для дитячих робіт організували окрему виставку «Живу, люблю і дихаю тобою – моє найкраще місто на землі», присвячену Южному.